Вибухнув будинок, вилився аміак, а бензовоз протаранив маршрутку з пасажирами. Усе це, буцімто, сталося в один день неподалік Рівного. Там, на полігоні ДСНС, розпочалися масштабні міжнародні навчання рятувальників. Як триває вишкіл, бачили наші кореспонденти. За легендою, у житловій багатоповерхівці стався вибух. Будинок рухнув і під завалами затисло людей. Їх рятують надзвичайники та медики, залучають авіацію. Потерпілих дістають за допомогою лебідки. Неподалік працюють хіміки. Там з цистерни буцімто вилився аміак. Щоб отруйна хмара осіла, бійці ДСНС створюють водяну завісу. А поряд рятувальники визволяють постраждалих у ДТП. За сценарієм зіштовхнулися бензовоз, легковик та маршрутка. Такою демонстрацією на Рівненщині розпочалися масштабні міжнародні навчання Rescue Days Ukraine. Тренування такого рівня Україна приймає у себе вперше. Основна мета цих навчань – це підвищення професійної готовності наших рятувальників до роботи з аварійно-рятувальним інструментом під час ліквідації дорожньо-транспортних пригод, евакуації потерпілих, надання першої допомоги. На цьому полігоні різні локації від аварій електриків, від аварій газомагістрали, аварій з водою, падіння, наприклад, літака, різного роду ми можемо моделювати аварії. ДТП, вони ще зараз надзвичайно актуальні. 150 надзвичайників з усіх областей України тут вчаться працювати на новітньому рятувальному обладнанні. Його українцям передав Берлін. Серед інструкторів – фахівці з Франції, Польщі та Німеччини. Цей проєкт, який отримав нашу підтримку, профінансовано на 20 мільйонів євро. Дуже було багато привезено і закуплено на ці гроші різних матеріалів і обладнання. Але я вважаю, що дуже важливим є також навчання, тому що немає сенсу просто передавати якесь сучасне обладнання з Німеччини, якщо тут ніхто не зможе з цим працювати. Це маневрений рятувальний автомобіль. Він першим прибуває на місце дорожньої пригоди. Він невеликий, компактний і може легко проїжджати по різних вулицях і об'їжджати різні об'єкти. Якщо людину рятують, то це можна робити за допомогою різака, розтискача. Якщо травмована людина знаходиться високо, то для цього є платформа, яка розкладається. Це абсолютна інновація для українських рятувальників. 12 таких спецмашин, обладнаних усім необхідним для порятунку людей, сьогодні німецькі колеги передали українським рятувальникам. Служу українському народу. Вишкіл надзвичайників на Рівненському полігоні триватиме 4 дні. Ольга Коростельова, Сніжана Сидорок, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівненська область.